Нескінченною є влада фараона, як ра на небі. Бо він є Богом, завдяки якому можливе життя. Він є батьком і матір'ю всіх людей і не має собі рівних. Історія Єгипту – це 3000 років амбіцій, реформ, придворних інтриг і дуже наполегливих спроб правителів довести, що саме вони – улюблені діти богів. Але попри роздуте королівське его, далеко не кожен фараон змінював країну. Дехто будував гробниці, щоб возвеличити себе в історії. Інші ж розоряли державу, спираючись на віщі сни, а треті видавали себе за богів або ж прибульців, бо так легше керувати людьми. Проте все ж були і ті, хто прийшов до влади не за самоствердженням. Вони зміцнювали економіку, як Аменхемет III, розширювали кордони, як Тутмос III, створювали нові релігійні доктрини, як Ехнатон, або ж залишали після себе культурні політичні системи, що пережили їх на століття. Тут, певно, пасував би Джосер. Саме завдяки цим правителям сьогодні ми знаємо Єгипет як одну з найвпливовіших цивілізацій Стародавнього Сходу. Саме про них і піде мова, про тих, кого історики умовно називають найважливішими правителями Єгипту. Заходить марсіанин-грек і гомо-сапіенс у трипільський бар у Житомирі. А там Рюрик Різдво святкує. І дивиться коханця Кліо. У давній єгипетській мові слово «фараон» походило від терміну «пер-аа», що означає «великий дім». Спершу ним позначали царський палац, але згодом ця назва закріпилась за самою особою правителя. Серед усіх титулів, якими наділяли володаря, особливе місце займав Несут-Біті – той, хто належить тростині і бджолі. Обидва символи позначали два регіони Єгипту. Бджола уособлювала Нижній Єгипет із його дельтою, а тростина – Верхній Єгипет, що простягалась від околиць сучасного Каїру до регіону Асуану. Для єгиптян фараон був живим проявом божественного, як автор для мене. Його ототожнювали з Гором, небесним соколом, носієм царської влади та захисником світу людей. У період 18-ї династії один із найвпливовіших чиновників, візир Рехміра, наголошував, що кожен правитель Верхнього і Нижнього Єгипту є Богом, завдяки якому можливе життя. Він є батьком і матір'ю всіх людей і не має собі рівних. Фараона сприймали як істоту подвійної природи – людської і божественної. Саме тому лише він мав право звертатись до богів і встановлювати з ними контакт від імені всієї країни. Царська сила вважалась настільки потужною, що прості люди не мали права торкатись монарха, аби не наразитися на небезпечний вплив його священної енергії. Найважливіший обов'язок фараона полягав у підтриманні Маат – космічного порядку, який, за віруваннями єгиптян, встановив бог Ра в момент творення світу. З цього випливали всі функції правителя – захист держави від ворогів, упорядкування внутрішніх справ, забезпечення розподілу ресурсів, нагляд за храмовим господарством та громадськими роботами. Будь-яка недбалість фараона могла порушити крихку рівновагу Маат і поставити під загрозу стабільність всієї країни. Стародавні єгиптяни вважали, що спочатку їхньою землею управляли боги, і першим серед них був Ра. Лише після епохи богів і напівбогів влада мала перейти до людей. Першим людським правителем за єгипетською традицією вважається Мені. Проте археологічні дані демонструють, що все було трошечки складніше. Витоки цивілізації стародавнього Єгипту відносять до 6-го тисячоліття до нашої ери, коли в Нижньому Єгипті з'явились перші неолітичні культури. І багато фанатів альтернативної історії напишуть, що то були трипільці. Попри це, нові спільноти формувались і в Нижньому, і у Верхньому Єгипті протягом вже 5-го і 4-го тисячоліть до нашої ери. Серед них особливо вирізняється культура Нагада. Дивись, трипільська. Що виникла у Верхньому Єгипті, але згодом поширилась і на територію Дельти. Про значущість правителів Нагада, яких умовно позначають як династію 0 або ж 0, свідчать сотні посудин, привезених із Палестини і знайдених в некрополі Ум-ель-Кааб в Абджу. Виявлено найдавніші відомі ієрогліфи, датовані приблизно 3200 роком до нашої ери, що вказує на високий рівень розвитку ранньої нагадської державності.
В цьому некрополі знаходиться і гробниця Саргераса. В цьому некрополі знаходиться і гробниця царя Скорпіона, першого єгипетського володаря, ім'я якого залишилося в історії. Ймовірно, воно було Дуейн Джонсон. Але через те, що окрім імені нічого не залишилось, ми розповімо вам про Менеса, іншого першого фараона, з яким теж не все так просто. А вся попередня інформація була для загального розвитку. Тому не дякуйте. Менес. Єгиптяни Нового царства називали свого першого правителя Менні, або ж той, хто триває, або потужний. Греки ж записали його під ім'ям Менес і теж вважали першим царем об'єднаного Єгипту. Щоправда, на реальних пам'ятках перехідного періоду між нульовою та першою династією це ім'я не зустрічається, тож дослідники й досі ламають голови, намагаючись визначити, кому саме місцеві дали це ім'я. Наприклад, Відомий кам'яний артефакт палета Нармера з рельєфами традиційно тлумачиться як символічне зображення об'єднання Єгипту. Тому багато науковців схильні вбачати в Менесі саме образ правителя Нармера. Ви спитаєте, хто це такий? А я відповім: Нармер, або ж Лютий Сом, це теж фараон нульової або першої династії стародавнього Єгипту, який правив у 31-32 столітті до нашої ери, і якого, як ви вже зрозуміли, деякі єгиптологи вважають першим. Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як звучала ця цитата без редагування. проте існує й інша точка зору. Антична грецька традиція приписує заснування Мемфіса для Менні, але найдавніші археологічні матеріали з цього місця належать до правління напівлегендарного Хор-Аха, наступника Нармера. Тож цілком можливо, що фараону Мені просто приписали подвиги кількох перших володарів. За свідченням Манефона з Себенітоса, єгипетського жерця 3 століття до нашої ери, який створив історію своєї держави, Менес загинув у сутичці з гіпопотамом. Ймовірно, ця історія не стільки описує реальну смерть, скільки відображає культове уявлення про одухотворення першого царя. Адже гіпопотам у єгипетській релігії часто асоціювався з силами відродження. Тепер зрозуміло, ким надихався Нестор-літописець, розповідаючи історію про віщого Олега. Джосер. Далі поговоримо про Нечерехета, який був першим царем третьої династії та правителем, який стоїть біля витоку пірамідоманії. Саме він замовив для інопланетян спорудження східчастої піраміди в Саккарі, першої монументальної піраміди Єгипту. Завдяки цьому та іншим досягненням у часи Середнього царства його стали називати Джосером, тобто святим. Невіддільною частиною його історії є постать Імхотепа, архітектора, жерця і чиновника, який очолив будівництво пірамідного комплексу. Тобто був прорабом інопланетян. Як верховний жрець Ра у Геліополісі, Імхотеп володів глибокими знаннями, що дозволило йому створити споруду, яка вражала не тільки розмірами, а й релігійним змістом. Піраміда мала гарантувати цареві відродження в потойбічному світі. У наступні століття Імхотеп був обожнений і шанувався як покровитель ремесел, медицини та мудрості. Сам же Джосер залишився в єгипетській традиції зразковим правителем і символом ідеального царювання. Хеопс. Хуфу, більш відомий як Тофу. Хуфу, більш відомий під елінізованим іменем Хеопс, а фактично Хнум-Хуфу, що означає «мене захищає Бог Хнум», вважається творцем найбільшої з усіх єгипетських пірамід. Парадокс історії в тому, що до нас дійшло лише одне його зображення – 7,5-сантиметрова фігурка, яка водночас є найменшим відомим образом єгипетського володаря, який збудував найбільший мавзолей. Комплекси вони такі. Бляха. Називайте мене не просто Богдан, а мене прислав Бог в удар для людства. Грецькі автори, не надто знайомі з реаліями Єгипту, малювали Хеопса ледь не архетипом тирана, амбітного, жорстокого і до всього байдужого, окрім пірамідного будівництва. Геродот пішов ще далі. За його словами, жорстокість Хуфу доходила до абсурду. Подейкують, ніби цар відправив власну дочку до борделю, тобто будинку насолоди, щоб та заробила на його гробницю.
Проте у єгипетських текстах подібних згадок немає. Насправді ж чимало чорного піару з'явилось лише через те, що греки інтерпретували незнайому їм культуру так, як вміли. До часу правління Хуфу відносять і найдавніші відомі папіруси, знайдені французькою експедицією в порті Ваді-ель-Джерф на узбережжі Червоного моря. Ці унікальні документи містять щоденники робітників, які відповідали за транспортування кам'яних блоків, використаних для спорудження Великої піраміди в Гізі. Ментухотеп II. Ментухотеп II походив із Фіванської династії, яка повернула Єгипту політичну єдність після першого перехідного періоду, здолавши суперників з Гераклеополя, армія мова піраміди. А його грандіозний комплекс у Дейр-ель-Бахрі і сьогодні виглядає так, ніби він і створювався саме для того, щоб туристи залюбки залишали $1. Звідти ж походить відомий образ Ментухотепа у червоній короні. Виявив його Говард Картер і зробив це як справжній археолог, тобто абсолютно випадково. Кінь дослідника просто провалився копитом у землю. Коли в цьому місці розпочали розкопки, з'ясували, що тварина втрапила прямо у вхід до коридору, де й стояла статуя царя. Сьогодні її можна побачити в Каїрі, а коридор отримав красномовну назву «Ворота коня». Навколо усипальниці правителя розташовувалися поховання його дружин, наложниць та воїнів, які брали участь у відновленні єдності Єгипту. За традицією, тут ховали також високих державних чиновників. За правління Ментухотепа було запроваджено культ синкретичного бога сонця Амон-Ра, покликаного об'єднати населення Верхнього та Нижнього Єгипту. Відомо також, що Ментухотеп очолив вторгнення до Нубії, контроль над якою було втрачено протягом першого перехідного періоду. Сенусерт III. Сенусерт III залишив помітний слід у єгипетській історії завдяки масштабній військовій експансії на південь. Під його керівництвом єгиптяни здійснили 4 військові походи до Нижньої Нубії, у результаті яких ця територія була остаточно підкорена та приєднана до царства. Проте правитель не обмежився воєнними перемогами. Його метою було довготривале зміцнення кордону. Саме тому, за його наказом, у Нижній Нубії з'явилася мережа фортець, де постійно перебували єгипетські гарнізони, щоб жоден місцевий ентузіаст не вирішив, що можна все повернути назад. Тривалість його політичних здобутків підтверджує той факт, що сучасний південний кордон Єгипту майже збігається з межами, встановленими саме за Сенусерта III. Ось ним потрібно було надихатися Ценюку. Сеня, де стіна? Велич правителя визнавали не лише сучасники. На нубійських землях він шанувався як божество ще через кількасот років у період 25-ї династії. Тутмос III. Тутмос III зійшов на престол майже у віці дитсадківця, тож керувати державою довелося його тітці і водночас мачусі Хатшепсут. І жарту про інцест тут не буде, бо то справа родинна. На 7-му році їхнього співправління мачуха вирішила оголосити себе фараонкою, фараонесою, фараонкиною. Формально вона лишилася біля влади ще на багато років, поки юний Тутмос підростав до царського статусу. Блядь, скільки ж коментарів про Зеленського буде, це ж... Після її смерті він, не гаючи часу, вирушив у свою першу велику військову кампанію проти сирійської Палестини і у битві при Мегідо розгромив об'єднані війська місцевих князів під проводом правителя Кадеша. Регіональна ситуація залишалась настільки напруженою, що фараону довелось організовувати нові походи у наступні роки. Усього не менше 15 до 42-го року його правління. Дрібний на зріст, але великий на ратні подвиги, Тутмос III заслужив славу єгипетського Наполеона. Докладні описи його кампанії збережені в анналах, які він наказав вибити на стінах головного святилища храму Амон-Ра в Карнаку чи Карнаці. З них ми дізнаємося, що під час 8-го походу наш тигр досяг берегів Євфрату і встановив стелу поряд із стародавнім пам'ятником, поставленим у цьому місті його дідом Тутмосом І. З тієї ж експедиції фараон привіз 4 птахи, які народжують щодня, тобто, очевидно, курей, здобутих у війні з державою Мітанні.
В одному з походів він влаштував велике полювання на сирійського слона, під час якого відправив за світи 120 тварин. Правда, ледь сам не відправився за ними. Один із його воїнів іменем Хеб у власній біографічній інскрипції хвалився, що врятував царя від розлюченого слона. Інскрипція – це текст на предметі, артефакті чи на будь-якому іншому об'єкті, котрий має певну історичну цінність. Аннали також повідомляють, що з однієї з експедицій до Нубії, спрямованої на придушення місцевого повстання, Тутмос III привіз до Єгипту живого носорога. Тутмос III був не лише видатним полководцем, але й визначним будівничим. Йому завдячуємо колонії залі в храмі Ахмену в Каранаку. Фараон дбав не тільки про богів, але й про свій народ. Саме йому приписують один з найдавніших у світі декретів про громадське здоров'я. Ймовірно, перший такий документ у світовій історії. Дякую вам, що підтримуєте канал своєю активністю. Ми з Ютубом обожнюємо ваші лайки та коментарі. А коли ви підписуєтесь і радите мої відео друзям, то десь в світі стається маленький оргазм. Для тих, хто бажає підтримати канал гривнею, ось тут і за посиланням в описі я залишаю банки, на які можна задонатити, а від 100 гривень отримати пікантне історичне відео в подарунок. Ось тут про демонічне кохання середньовічних відьом, а ось тут про любовні традиції наших предків слов'ян, а в описі про любовні традиції католицьких священників. Дякую і продовжуємо. Рамсес II. Рамзес II – найяскравіший представник 19-ї династії та, ймовірно, найвідоміший серед усіх єгипетських фараонів. Він продовжив політичний курс свого батька Сеті І і вже на 15-му році правління зіткнувся на полі бою з хетським царем Муваталісом II у битві при Кадеші. Рамзес зобразив цю битву як грандіозну перемогу, приписуючи успіх власній мужності та підтримці божественного батька Амона-Ра. Насправді ж війська фараона потрапили у добре підготовлену пастку хетського царя, хоча сама битва найімовірніше завершилась без остаточного результату. На 21-му році царювання Рамзес II уклав мирну угоду з хеттами, ставши відтоді союзником царя Хатусіліса III. Це був перший у світовій історії міжнародний договір, зафіксований у двох мовних версіях – єгипетській і акадській. Для зміцнення союзу Рамзес II одружився з хетською принцесою. Особливість його правління полягала також у тому, що не існувало іншого єгипетського царя, який би здійснив стільки масштабних будівельних проєктів. Окрім спорудження нових храмів, зокрема в Абу-Сімбелі та так званого Рамес-Сейону у західних Фівах, Рамзес дві палки суттєво розширював уже наявні комплекси, як от у Каранаку чи Луксорі. А також нерідко просто вирізблював власні імена на монументах, зведених папірєдниками. Давньоєгипетський ребрендинг. Завдяки своїм численним досягненням Рамзес II вважався взірцем ідеального фараона, зразковою моделлю для правителів 19-ї і 20-ї династії. Його ім'я пов'язане також із надзвичайно великим гаремом – понад 100 дружин і наложниць, а також більше 200 дітей. А чи не варто зробити бонусне відео про історію кохання в Єгипті? Напишіть про це в коментарях. Одним з найвідоміших його синів був Хаемуасет, верховний жрець Птаха в Мемфісі, якого сьогодні часто називають першим археологом, бо він активно займався відновленням стародавніх пам'яток і реставрацією давніх споруд, а не тому, що любив старших жінок. Декотрі дослідники припускають, що саме Рамзеса II можна ототожнити з біблійним фараоном із твердим серцем, який не бажав відпустити обраний народ разом із Моїсеєм. Однак ця гіпотеза залишається дискусійною, а історичність самого виходу євреїв з Єгипту нині часто ставлять під сумнів. До речі, про кари єгипетські у мене є прекрасне відео, посилання залишу в описі. Рамсес III. А ось Рамзеса III, ні, він не родич другого, хоча вони там всі один одному хтось. Отож, Рамзеса III часто називають останнім справді великим фараоном Єгипту. У багатьох аспектах він наслідував Рамзеса II. На початку свого правління чоловіку довелося протистояти новому вторгненню так званих народів моря, індоєвропейських спільнот, які на початку 12 століття до нашої ери рушили в Сирію та на інші території Близького Сходу, спричинивши
спричинивши серед іншого занепад Хетського царства. Єгипетський володар, лишаючись єдиним сильним правителем регіону, зумів відбити напади і переміг народи моря як на суходолі, так і на воді. Розповіді про обидві перемоги він наказав висікти на стінах храму в Меденет-Хабу. Втім, тривалі війни погіршили економічний стан держави. Наслідком став перший у світі історії страйк будівельників, який розпочали робітники Деїр Ель-Медіни у 29-му році правління Рамзеса III. Може, це на це була відсилка в Астеріксі і Обеліксі? Протест стартував у 10-й день тижня, офіційний вихідний, що свідчить, робітники не відмовлялися працювати. Вони вимагали лише виплати заборгованих продуктових пайків і нагайок. Погіршення внутрішньої ситуації спричинило формування змови проти фараона. Інтриганти планували вбити Рамзеса III і посадити на трон принца Пентаура, його сина від Тіє, однієї з менш впливових дружин. І хоча старий фараон, ймовірно, дійсно загинув внаслідок змови, але кілери повного успіху не досягли, адже причетні були викриті, засуджені та страчені вже за часів Рамзеса IV. Це я, диктор. А це збір на 3 мільйони на потреби 9 бригад. Задонативши на який від 50 гривень, ви отримуєте бонусне відео у подарунок. Піанхі. Піанхі, або ж Піанхі, був засновником і найвизначнішим правителем 25-ї династії, відповідальним за повторне об'єднання Єгипту після третього перехідного періоду. Хоч він походив з Куша, але вважав себе єгиптянином, переконаним, що саме Амон-Ра доручив йому відновлення порядку у Верхньому та Нижньому Єгипті. Піанхі зібрав значне військо та вирушив у похід, де зіткнувся з коаліцією лівійських володарів, об'єднаних під проводом Тефнахта І з 24-ї династії. Події цього походу докладно описані на великій стелі, знайденій на території Гебель-Баркал у Нубії. Місце було присвячене Амону-Ра, а його незвична форма, масивний виступ, схожий на гігантського жерця, асоціювали з короною, що захищала фараона від видимих і невидимих ворогів. Текст стели описує Піанхі не лише як правителя, що шанує давні єгипетські традиції та виконує ритуали, а й як володаря, який з повагою ставився до переможених і мав фетиш на прекрасних єгипетських коней. Можливо, він предок Чічоліни чи, не дай Боже, Катерини II? У тексті купа літературних алюзій і пасажів із стародавніх творів, тож читається він швидше як епічний роман, а не державний документ. Піанхі помер у 721 році до нашої ери. Поховали правителя у некрополі Ель-Курру, де поруч із ним спочивали улюблені коні. Після його смерті владу успадкував син Шабака. Ні, не цей, ось цей, який завершив справу об'єднання, здолавши Бохоріса, нащадка Тефнахта. Нектанебо II. Нектанебо II – останній справжній єгипетський правитель, після якого на престолі вже не залишилося жодного «Made in Egypt». Хоча зараз в Єгипті нічого не залишилося «Made in Egypt». Там все «Made in China». Ймовірно, верблюди теж. Єгиптологи зазвичай об'єднують першого та останнього володаря порно-династії. Єгиптологи зазвичай об'єднують першого та останнього володаря 30-ї династії під спільним іменем грецького походження – Нектанебо. Насправді ж вони носили різні імена – Нехтенебеф, Нектенебо І та Неферкаруенхебіт, Нектанебо II, які для греків звучали подібно. Піздець подібно Нехтенебеф і Нефекракунканканканкан. Дуже подібно. Як Антон і Анатолій. Починав наш герой із посади регента, поки його дядько вирішив погратися у великого полководця і подався на війну до Азії. Нектанебо теж брав участь у поході і командував значною частиною армії, грецькими найманцями, яким, по суті, і довіряли військові справи. Але сімейна драма не забарилась. Батько зрадив власного брата, покликав сина назад і готував його до коронації. Теос, дізнавшись, що вдома революція, швидко виїхав до
Персії у пошуках політичного притулку. Сам Нектанебо тим часом мусив приборкувати опозицію, що йому, як не дивно, вдалося. Правда, не за підтримки спартанського царя Агесілая. Після стабілізації ситуації Нектанебо II взявся за будівельні проєкти, ремонтував храми, зводив нові та взагалі поводився так, ніби в країні зовсім не назрівав черговий апокаліпсис. Велике будівництво. На жаль, це не допомогло, коли Артаксеркс III прийшов повертати контроль. У 343 році до нашої ери Перська імперія захопила Єгипет, а фараону довелося спішно тікати з Мемфіса. Він утримувався у Верхньому Єгипті ще 1,5 року, але зник так само раптово, як і всі хороші шанси відновити незалежність. Через значні заслуги у відбудові храмів Нектанебо II шанували ще й в епоху Птолемеїв. Тоді ж з'явилася легенда, нібито останній фараон, володіючи магічними здібностями, відправився до Македонії, де, набувши подоби бога Амона, зачав із царицею Олімпіадою Олександра Великого, майбутнього визволителя Єгипту від перського панування. Ну і ще про нього фільм є. Історія цих правителів показує, що Єгипет творили люди, які вміли діяти в момент, коли країна хиталась між порядком і хаосом. Хтось, як Нечерехет, запускав технологічні революції, запрошував інопланетян будувати піраміди. Хтось, як Сенусерт III та Тутмос III, будував імперію мечем і дипломатією. А були й такі, як Піанхі. Це взагалі якийсь японський чувак, якого він тут. А були й ті, як Піанхі, чи... Та ти співав. А були й ті, як Піанхі чи Нектанебо II, хто втілював останні спалахи величі в епохи загального занепаду. Попри різні характери, методи і масштаби амбіцій, усіх їх об'єднує одне. Кожен із цих правителів у критичний момент зумів залишити слід, який пережив століття. Ну, або принаймні дав мені тему для ще одного відео. Тому на сьогодні це все. Ставте вподобайку, пишіть в коментарі, чи ви бачили піраміди. І до наступного. Та пам'ятайте, що історія – це сексуально. А презервативи були винайдені у Єгипті. Тому не грішіть і кохайтесь безпечно. Відомий кам'яний артефакт планета Нармера. Відомий кам'яний артефакт планета Нармера з рельєфами Галета. Відомий кам'яний артефакт палета Нармера. Відомий кам'яний артефакт палета Нармера є рельєфами. З рельєфами. Відомий кам'яний артефакт палета Нармера з рельєфами. Традиційно тлумачиться як символічне зображення об'єднання Єгипту. Єгипту. Традиційно тлумачиться як символічне зображення об'єднання Єгипту. Об'єднання. Як об'єднання? Об'єднання. О, то я гарно сказав. Та Неферкаруен Хебіт. Нектанебо II. Другий. Неферкаруенхебіт. Тут чувака взагалі ім'я хтось пчихнув, а вони записали. Хтось як Нечерехет. Хтось як Нечерехет. Сенусерт. Це взагалі як ліки для серця якісь. Сенусерт. Передозування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Я його рамеса йону, блядь.